Всім привіт, з вами, як завжди, Юра Стахник і мої любимі дівчатка. Вони от пішли в глиб парку гуляти, тому що Каролінка вже заснула. І так дивно заснула, ми її гойдали на гойдалці, і вона вже починала так кимарити, трошки переклали її в колясочку, дали молочко, і поки доїхали до парку, вона вже спить. А я йду зараз в круасани, тому що треба попити кави і щось перекусити, поки наша дівчинка спить. Прийшлось чекати хвилин 20. Замовлення зробили. Це добре, що працюють, і не потрібно було замовляти Glovo, щоб десь привозили. Повертаюся назад в парк, і це, напевно, найщасливіший день, тому що ми вже 4 рази хотіли попасти в круасани. Ніяк не виходило, бо Каролінка то не спала, то нам не давала просто. Сьогодні так нормально вже похолодало, відчувається, що скоро прийде до нас зима. Я навіть передівся вже в зимову куртку. Хоча от зараз ми вже дійшли до парку, тут вітру немає і не так відчувається холод. А Каролінці купили новий комбінезон червоний, ну хто бачив на початку відео. Дівчатка, як завжди, чекають мене на містку кохання. Є 2 кави і 2 нових круасана. І Каролінка спить. Що може бути ліпше? Дивіться. В червоному комбінезончику. Тут ще має бути таке хутро, але Наталя його познімала, бо Кароліна тоді як ескімос. Ми їй за то хутро вдягнули на коляску. Вже от повністю коляска готова до зими. Єдине, бачите, її не накривало, то від снігу і дощу. І є один невеликий мінус, як завжди, у парку. Ніколи немає місця і приходиться шукати якісь лавки, пеньочки, так що ми в пошуках. Коротше, знайшли ось такий от пеньочок. Наш порятунок. Як Наталя казала, я на нього і так сідати не буду, він холодний. Коротше, я виношу свій вердикт, що круасан нормальний, але там просто додали соусу барбекю і все, нічого не помінялося. Можна було брати навіть простий, звичайний чізбургер із гострим соусом, він набагато смачніший. Бекон більш відчутно був тим тому попередньому, що ми тоді їли так. А то я просто додавав бекон. Типу, то додаткова функція. А тут же бекон входить. Так, поки ми їмо, дощ почав падати. Так, да, реально накропає, такий маленький. Люди навіть запускають змія в дощ. Не тільки дощ, а ще й сонце вийшло. Почали ми тікати, шукати, де би то можна було заховатися від дощика. Каролінка вже обкапав повністю. Ось так от на коляску, єдине, що вона не промокає. Це великий-великий плюс. О, то можна і руки заховати, щоб я не намок. О, тепер взагалі супер. Осінній парк, ну погода як осінь, львівська погода. Все, поки ми добігли до Ейфелевої вежі і хотіли знайти, де би то сховатися, дощ, коротше, закінчився. Моє любиме дерево у парку ще стоїть. Так тішуся, що його не зрізали, хоча воно повністю-повністю сухе. Маленька полква. Да. Десь гуси кричать. Там на особняках. Майже. Га-га-га. А маленький га-га-га спить. Ще тільки що прийшла смс-ка, що нарешті доставили наші замовлення на нову пошту. А вже будемо ближче вдома, то покажемо, що ми замовили. Все, вернулися ми вже додому. І з тим ведмедиком маленьким, дивіться, вона навіть не роззувається, не роздівається, пішла зразу до іграшок. В неї тут ціла купа іграшок. Доць, а ти що, ще спати хочеш? Так погано виспалася. Тут 2 години спала. Шапочку давай знімаємо. Оп, то ти сонна? Ей! Пілот! Ти що таке розказуєш? Давай, знімай. А, пук. Все. Відщипнув шапочку. Вона ще сонна. Дивися, вона як космонавт. А мені подобається, взаді тут хвост такий. А ще все знімати? Ну давай я все знімаю. О, чекай, то ж ми ще ременя не зняли. Ременчика.
Дивися, а вона так тре очки. Не виспалася? Спала майже 2,5 години. Оп. Давай ручку. Чик. Хопа. А другу ручку. Опа. Все, Мікі. Ей, Мікі. А, ти ще скаче. Диви, бачила, як вона скакала? Каже, тато, до кінця знімай. Роздягнули ми і роззули дівчинку. Так, уги. Вертаємо ми в коридорчик. О, сюди. На поличку. Ага, ти вже до іграшок пішла? Ага, вже щаслива, та? А де є коник твій? Де є коник? Коник іго-го, бери коника. О, о, мені, давай мені коника. Іго-го, іго-го, іго-го. А дивися, мішки, тебе чекали? Юху! Рожевий мішка тебе чекав? Медик. Чи ведмедик білий? Дивись, а ти їх вже трьох маєш. Ану, зроби пібібку, зроби пібібку. А на білому зроби, йди пібібку білому зроби. Пі. Пі. А іконику пібіб? Давай, пібіб. А то хто? Овечка? Бебе? Якось такий от красивий ромпер Наталя замовила Каролінці. Якийсь тілесний? Персиковий. Персиковий? Пудру, як мені казали. Навіть не знаю, то якийсь як звичайний комбінезон. Але він такий прикольний. Та, мігесенький. І під шию так гарно, так воно мігеньке. Тільки Каролінка любить під шию. Так, як і ти. Тільки я люблю під шию. Бачу, вона вдалася в мене, теж не любить, щоб нічого не кусалося під шию. Ну, він забавляється іграшками. Коник і овечка, та? Бігають. Тьо. Тьо? А там ще є? Ти бачила, тут ще є звірятка, де? Диви, є мавпочка, бачиш? Он, мавпочка з бананчиком. Ага, ти теж хочеш бананчик? Ням-ням, хочеш забрати бананчика? Ти мені коника принесла, так? Його-го. На. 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 Ти міняєшся коника на пульта? Так. Чи показує, на який канал треба включити? А що ти хочеш включити? Скажи, що ти хочеш включити? Моко. Моко? Хочеш мультики дивитися? Та? То добре, я тобі зараз включу. Нікуди не лізе, не скаче. Нічого не перевертає. Така чемненька дитинка. Зараз попробуємо приміряти на неї ромпер, тому що вона дивиться мультики. Зараз вона чемна, бо якби не було мультиків, вона би тут бавилась чи просто сиділа, вона би не дала його вдягнути, тому що вона не любить переодіватися чогось. Не знаю, вроді би дівчинка мала би любити того, постійно переодіватися в нові одяжки. Чесно кажучи, навіть не знаю, на що таке слово придумали. Як то наше? Наше придумали слово футболка. Ну так свет. Воно ж, дивися, таке суцільне. Ну, типу, як звичайний комбінезон. Ну, то можна дехто типу, кажеться, чоловічок. То можна і так казати. Ну, а то ромпер. Просто то, якщо ножки обрізані, називається ромпер. Так? Як ні? Ромпер називається? Ти куди ж залізла? Вона тікає, не хочеш її зачесували. Куди лізеш? В ліжечко?
Дивись, а тут же Мішка спить. Бачиш? Спи, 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 маленький. А дівчинка такі кучеряшки. Да? Ого. Дійсно такі кучері. Ми вже її навіть привчили, що вона ввечері залазить у своє ліжечко і засинає. Знає, що їй дадуть на вечір молочко пити і треба спати в ліжечку. А навіть як лягає, починає тих от всіх мішок, от все, що тут є, все викидати. Ніхто не має з неї права спати, тільки вона одна. Маленький скалолаз. Давай, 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 давай ще чуть-чуть. А, тут, ну та правильно, що треба з собою друга захопити. Опа! Все, опа! Він теж, бачиш, як файно переліз. Все, він спить, все. Каже, спи, спи, Мішка. Та де ти то розірвеш його так? Отак треба, так о. Все, він тако заснув, бач, спить. Все, лягла біля нього. Ти будеш з Мішкою спати, так? Але ти красива, красива, така красуня. Хочеш перелазити? Перелазь, давай. Оп. То буде така розтяжка. Бух. Все? Ах, ах. Ти на мене лізеш? Ну давай, давай, залазь на тата. Ромпер під колір коврика. Нічого собі. Все. Тішиться іграшками. Ну бався, бався. Тут є і Ной, бачиш, і тваринки твої. Нарешті пригодився Ноєв ковчег. А тобі минулого року Миколай його приніс, той ковчег? А цього року будуть нові іграшки. Присів біля Каролінки, щоб вона бавилася, бо коли біля неї сидиш, вона думає, що ніби ти з нею бавишся. Я ще ж забув показати те, що нам ще прийшло на нову пошту, замовляв один органайзер. Зараз вам покажу. Дівчинка перша прибігла на огляд нашого нового органайзера. Давай, діставай, діставай, діставай. Дивись, яка гарна аптечка із хрестиком. А ну відкрий, що там всередині в нас очікує. Нічого, напевно. Як нічого, там мають бути всякі ще штучки. Це та... нічого. Не знаю, знаєш, якщо немає коробки з таблеток, то їх складати так окремо. А тут можна покласти або... якийсь, типу, як термометр чи щось. Ні, таке, термометри, воно ж сюди можна, бачиш, так, закладати. Можна сюди. А сюди, напевно, інструкції складають ще. Ну, та, як побач, Кароліна забрала, каже, дайте сюди, я тут буду іграшки тримати. То буде органайзер для лол. Тихо. То, що не все, то треба той листочок туди всередину покласти. Диви, можна отак, сюди, бац, поклала. Сюди, сюди клади і закривай. Ні, бач, вона каже, то собі начитайте. Або ні, точно. Так, то всередину і закривай. Все, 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 закривай, закривай, скоро. Тихо, рахуємо. Скільки їх? Дві. Все. Дитина пізнає світ. Все їй треба. Так, тільки саме головне, ту аптечку ми купили так, щоб від тебе її заховати чим найвище, щоб ти не дістала тих таблеточок. Все, вона думає, що забавка. Пішла в кімнату бавитися. Дівчинка наша вже підросла і вона вже догадується, як що робити. Бере крісло, підсовує аж до столішниці і там починає дивитися переважно на тих всіх рибок, тому що їй цікаво рибки, як там плавають. От, але може відкривати ще й всі шуфляди, тому потрібно ховати чим найвище від діток. Наскільки прикольно тут все вмістилося, ми думали, що вона є маленька, насправді ні, вона досить така велика. Все вмістилося, навіть є ще місце. Дивіться, все практично вмістилося. Тут можна поскладати собі всякі різні мазі, там різні пластирі, тут якісь протигрипи всякі, і це все такий арт-хаус. Все, закриваємо. Ну, міститься. Не розійдуться замочки? Ні, воно дуже легко вміщає. Тут ще місце є. Ну, я теж бачу, що місце є. І є ще навіть ручка. Хопа! До речі, її класно навіть в машині таку штуку. Все, ховай від Кароліни, щоб вона того не бачила. Все, Каролінка наша набавилася тими всіма іграшками. Взяла Наталю за палець і повела на кухню, тому що хоче вже нямати. Ідемо. Будемо годувати Каролінку. Передягнули її, щоб вона не замостила новий ромбер. Вибрала собі ось таке от козирне місце прикольне. Вже в своєму кріслі не хоче, хоче
сидіти разом з нами, тому що вона вже доросла. В сільпоші дали ось такі от іграшки, ліпучки. Любить їх, щоб вони приліпали і потім відліпати їх. Навіть не знаю, що це за такі, якась сосиска. Там виглядає як кіт-пес. А ну покажи того кота пса. Ось таке, тільки вони два однакових. Реально кіт-пес. Як з мультиків, пародія. Ага, і ще один. Опа! Клас! Ну так приліпає, відліпає. Так можна бавитися. Раз, два, три. О, вже приготувалася твоя їжа. Гарні іграшки? Так. Файні, файні іграшки. Ой! Впала. Ой! Ой! Ой-ой-ой-ой, впали! Причепи їх правильно одну, так, щоб не падали. І давай ще ті дві. Давай жовту, чіпляй. І синю. От у вас сосиску вчепи, щоб вона не впала. Оп! Є! Ням-ням. Дали Каролінці зубку і вдягнули із тяжкістю слінявчик, тому що вона не дає його завжди вдівати. Сама їсть зубку. Ми її навчили тримати вже ложечку і начерпувати. Так добре, коли дитина сама їсть. Але добре, що є слінявчик, що половина зубки ще збережеться. Ого, так смачно, доця. Мама зробила найсмачнішу зубку. Все, дівчинка вже наша понямала. Тепер треба півзупи стерти з лиця землі. Ей! Та то на ніжках було, щоб ти не похляпалася. А, ти хочеш туди піти, показати, який ти маєш рушничок. На цій прекрасній ноті будемо закінчувати наше відео всім. Кому сподобалися дані наші покупки і взагалі в загальному це відео, можеш підтримати нас лайком, підпискою, коментом. До зустрічі на нашому каналі. Всім па-па.